Всім привіт, з вами Олексій. На жаль, погана новина. У роздріб саджанців, на жаль, не буде у цьому році. Так, але я продовжую вирощувати свої основні сорти, які високоврожайні, які дають гарантований результат, які вже перевірені часом. По-перше, це трапезунд. Дуже великий горіх. Промисловий по всім показникам, дуже класний, дуже файний. Дуже рекомендую, невисокий на зріст. Ну, а про трапезунд, я вважаю, ви все вже краще мене знаєте. І ось відводки, йдуть відводки. Так, є перший промисловий сорт, який 100% буде. Другий високоврожайний сорт, це сорт «Шедевр». Досить великий горіх у нього, дивіться, і його дуже багато, це головне, він дуже високоврожайний. Головне це урожайність, так, дивіться, є і відводочки. Так, йдемо далі. Також дуже врожайний, невибагливий сорт української селекції. Сорт Боровський. Дуже великий. Ну, не дуже великий горіх, а середньокрупний горіх, дуже смачний. Дуже смачний. У нього, так, подивимося, скільки горішків. Дивіться. Дуже врожайний. Дивіться. Дуже смачний. Дуже смачний. І він є дуже гарним запилювачем для сортів трапезунд та шедевр. Тому це трійка. Тому я її раджу. Можна цей сорт використовувати як запилювач, але можна його і рядок теж висаджувати, тому що цей горіх можна буде здавати теж у нелущеному вигляді, тому що він дуже смачний. І він до вподоби багатьом, кого я пригощав. І також на ринку я його здавав, горішки дуже користалися попитом. Також до цих основних сортів будуть ще запилювачі. Доп-запилювачі. Ось такі відводочки. Ось такі маточник. Це сорт пиріжок. Лозовський ще буде. Гарібальді ще буде. Ну, досить багато асортимент. І червоні листи я теж планую туди додати. Це невибагливі сорти, дуже багато сережек закладають, тому вони будуть вам гарними запилювачами до основних сортів. Ці сорти, як основні, ну, я не розвиваю дуже їх, тому що вважаю, що є більш привабливі сорти. Так, перше вересня. У вересні буде прийматися закази від 10 штучок, можна різних сортів. Аби було 10 штучок. 10 штучок насамперед, це небагато. Це один невеличкий рядочок фундука, який може там, ну я не знаю, понад забором бути, чи ще що. Чи 2-3 квадрати. Квадрати це по, ну, є відео на моєму каналі, можна буде подивитися. Це така турецька технологія, яку я трішечки модернізував. Вони теж займають не дуже багато місця. А фундук того вартий. Фундук того вартий, повірте мені, це і дуже гарний запас. Життя показало, що запас їжі необхіден у цей важкий час. Фундук можна споживати роками, і у вас не буде цинги, і не буде важких захворювань, тому що у фундуку є дуже багато мікроелементів та все необхідне для життєдіяльності організму. Тому це дуже корисний, довготривалого зберігання продукт, який я вам рекомендую. Відправки, якщо все буде добре, буде у жовтні, десь всередині по кінець жовтня. Все, прайс під кожним відео
свіженьким. Я буду там вносити корективи. Якщо якісь сорти будуть додаватися, я буду їх туди додавати, тому що Ігор Губін обіцяв, що івантеївська селекція ще повинна додатися, там червонолісті сорти 42-19, там дуже багато чого цікавого є. А те, що можна висаджувати 10 та більше штучок, тому що на такі невеличкі діляночки я і розраховую на даний час. Це там від 10 саджанців до 50-100. Ну, а потім вже будемо з документами на більш об'єми виходити. Але це не зараз. Це не зараз, зовсім не зараз. Так, ну все, чекаємо. Там хлопці ще запитували, чи можна продати. Якщо комусь в мене не буде цих сортів, я підскажу, де можна буде взяти. Там від 5 штучок є дуже гарні двохрічки. Тому набирайте. Все. Всім дякую. І чекаю дзвінків та замовлення. Всім пока.